Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений, будь Боже, на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Петра. Улюблені, тому що Христос страждав тілом, ви також озброюєтеся тією самою думкою. А саме, хто страждав тілом, той перестав грішити, щоб решту часу жити в тілі не за людськими похотями, а за волею Божою. Бо доволі часу минулого ви виконували волю поган, щоб віддаватися розпусті, пристрастям, паяцтву, гульні, паятикам та мерзенній службі ідолів. Тому вони дивуються, що ви не рветеся до того самого багна розпусти і хулять. Але за це вони здадуть рахунок тому, хто готов судити живих і мертвих. На тебе й мертвим проповідувано благовість, щоб суджені за людською волею в тілі вони жили в Бозі Духом. Кінець усьому близький. Будьте, отже, мудрі й тверезі, і чувайте в молитвах, а передусім майте велику любов один до одного, бо любов покриває силу гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нарікання. Служіть один одному, кожний тим даром, що його прийняв, як добрі домоуправителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, то наче б говорив Божими словами. Коли хто служить, то якби натхнений Божою силою, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа. Слухаючи слів апостола Петра із 4 розділу його першого послання, можемо відразу побачити, що є головною думкою настанов, які апостол Петро залишає спільноті учнів Христа, спільноті християн. Показує Ісуса і запрошує наслідувати Ісуса. Показує Господа Ісуса як того, хто ішов свій шлях, свій хресний шлях свого страждання, і запрошує кожного з нас в наших щоденних стражданнях, в наших щоденних труднощах вміти віднайти себе поруч Ісуса Христа. Саме тому показує, що християнин, той, котрий утотожнюється з Христом, перестає жити за модою світу, перестає жити, служачи своєму темпераменту, своєму характеру, тобто своїм пристрастям, своїм похотям, але служить тому, хто його покликав. Саме тому на завершення, як ми сьогодні чули в цій перекопі, апостол Петро каже: «Хай в усьому, що говоримо, буде так, неначе ми говоримо одні одним Божими словами». Вартує тут, напевно, пригадати слова апостолів, коли напоминають, чи коли щось говорять, завжди на кінці залишають слово надії, слово благословення, якому запрошують своїх слухачів побачитися, віднайтися поруч Христа і поруч Його благодаті. Каже апостол Петро сьогодні, що, запрошуючи кожного з нас, щоб ми почулися відповідальними управителями тих дарів і талантів, тобто управителями нашого життя, які Бог нам дав. Бо через них, власне, маємо щось конкретне, чим можемо послужити одні одним і чим можемо показати, як віруємо, як надіємося в Христа. Господи Ісусе, дай нам міць і силу
повстати з наших немочей і слабкостей. Дай нам відвагу і надію йти за Тобою, наслідуючи Тебе, проголошуючи всім благодаті, які ми отримали. Навчи нас вдячності і гостинності. Навчи нас в кожному побачити Твій лик. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.